Дякую за увагу. Проти прийнято. Так. Питання про погодження заходів та завдань програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства в місті Южному на 2014 рік в новій редакції. Є питання? Так, нема заперечень? А, так, несколько основних є. Це мовчить. Мовчить, мовчить. Все, голосування. Проти. Отримали. Так, наступне питання. Про узгодження внесення доповнень до додатку номер 8 рішення Южницької міської ради від 28.09.2006 року про затвердження програми щодо забезпечення населення міста Южного питною водою на період до 2020 року. Звісно, що така два об'єкта, по яким виникла кредиторська заборгованість. Нема заперечень? Ну, запрошую вас. Так, проєкт рішення про внесення змін та доповнень до додатку номера під додатку 2 рішення виконавчого комітету Южницької міської ради від 19.12.2013 року про організацію та проведення на підприємствах, організаціях і установах міста Южного оплачуваних громадських робіт у 2014 році шляхом викладення в новій редакції. Що, є питання? Добавили ще... Ще сам будемо працювати. Не ми, а хто буде працювати. Якщо нема заперечень, прошу голосувати. Проти. Не спіємо, так? Слідуюче питання. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Южницька міська студія телебачення «Міф» на 2014 рік. Про яку суму йде мова?
про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Юрінська поляниця» за 2014. Де збитковий з бюджетних коштів не треба. Оце нормально. Молодець. Хто за, просто зараз говорю. І в отношенні хліба. Хто проти? І в отношенні хліба. Хліб випкає прекрасний, по вкусу, по вкусу. Завези йому каравай. Я теж подякую. Це от зразу, ми ж прекрасний. По качеству. І нової сорта, яка у нього дитина має річні інтереси. Ми затвердили, ми ж не спорили. Ні, що думаю, знаєш. Про узгодження муніципальної інвестиційної програми розвитку міста Южного на 2014-2015 роки. Що в нас тут? Нового цікавого. Ну, от стало, що ми конкретизуємо проєкти інвестиційні, по якому може бути в 2014 году, і насчитується порядка 8 проєктів. Основне? Правильний матеріал. Основне – це підприємство «Дельта Юмора» було запустило в цьому году зернохранилище і буде запускати. Що запустило? Зернохранилище. Для сонечника, для хранения сонечника. А сам завод январь-февраль месяц, по словам первой очереди, запускает стоимость 550 миллионов гривен. И мощностью завода 1200 тонн в сутки. Морской торговый порт Южный два проекта реализует. Строительство главной понижающей подстанции и строительство очистных сооружений и производственных активных стоков. Предприятие «Электротехнический завод» будет строить административно-бытовой комплекс. Приватное предприятие «Южный берег ЛТД» на курортной 11 в районе Коблева будет строить торгово-развлекательный центр. Культурный торгово-развлекательный центр. Фирма «Алми» товарищество с обмеченной ответственностью. Строительство магазину «Копейка». Пересуна механизована колонна 19 заканчивает строительство строительного супермаркета в городе Южном. Также разрабатывается и планируем строить летние кафе, дискотеку в пляжно-парковой зоне и союз. Вот проект основной. Италия, дополнение свои пропозиции. Кто за? Про узгодження програми економічного і соціального розвитку міста Южного 2014 року. Є питання? Нема питань. Хто запрошується? Проти, утримались, прийняли. Про схвалення проєкту рішення Южницької міської ради про внесення змін до пункту до рішення Южницької міської ради від 20.12.2012 року про міський бюджет міста Южного на 2013 рік. Затверджуємо 13-й рік? Так. Хто за, прошу. Проти, утримались, прийнято. І питання про схвалення проєкту рішення Южницької міської ради про міський бюджет на 14-й рік. Налаштування тамбуру за адресою міста Южного Дніскова, вулиця Хіміків, 22, квартира 77. Нема питання? Хто за, прошу. Проти, утримались. А тепер все. Відповідно до закону України про державний бюджет України на 2014 рік та враховуючи розрахунки Міністерства фінансів України за формулою методикою, доходи місцевого бюджету на 2014 рік планується в обсязі 185 мільйонів гривень. З них доходи загального фонду 165 мільйонів гривень. В тому числі обсяг доходів, що враховується при визначенні міжбюджетних трансфертів, встановитиму у 2014 році 112 мільйонів гривень. Хочу звернути вашу увагу, що у бюджет 2013 року було враховано 117 мільйонів гривень. Одночасно, що при формуванні бюджету, ми звертали вашу увагу, що цей обсяг є нереальним і не відповідає дійсно ситуації, яка є в цілому острові, так і в нашому місті. Тому фактично до місцевого бюджету за 2013 рік цього доходів, що враховується при визначенні бюджетних трансфертів або доходи першого кошика, надійшло 106 мільйонів гривень. Тобто вважає 112 мільйонів об'єктивним і будемо правильно це зробити. Оце доходів, що не враховується при визначенні бюджетних трансфертів, враховано в проєкті бюджету в обсязі майже 26 мільйонів гривень, але це на 12% менше 2014 року.
субвенцій з державного бюджету та обласного запропонованих проєктів бюджету розміру 25,5. Державний фонд регіонального розвитку субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій, які входять до складу, запропонують в обсязі 2 мільйони гривень. Доходи спеціального фонду враховані в розмірі 19,7 мільйонів гривень, що на 5,4% менше фактичних надходжень 2013 року. В тому числі бюджет розвитку формується в розмірі 11 мільйонів гривень. Фонд охорони навколишнього природного середовища в розмірі 2 мільйони гривень. Цільовий фонд соціально-економічного розвитку міста майже 1 мільйон гривень. Транспортний збор 100 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт і утримання дорог вулиці до їх комунальної власності майже 1 мільйон гривень. Власне надходження бюджету установ пропонується в розмірі збереження 4 мільйони гривень. Загальний обсяг видатків місцевого бюджету встановлено в 2014 році 185 мільйонів гривень. Оборотно-касова готівка затверджується в розмірі 1 мільйон гривень. Загальний фонд сумі субвенцій з бюджету 28,5 мільйонів гривень. Дуже важливий показник. Кошти, що передаються до державного бюджету з міського місцевого бюджету, пропонують доведення Міністерством фінансів і затверджених законом України про державний бюджет України в розмірі 53,6 мільйонів гривень, що на 8,9 мільйонів, майже на 9 мільйонів гривень більше, ніж фактично перераховано у 2013 році. 48 мільйонів ми мали передати до державного бюджету, фактично передали 44 мільйони гривень. Перерв заводу фонду заробітної плати враховано підвищення мінімальної заробітної плати з 1 липня 1250 гривень, а з 1 жовтня 1301 гривня. Бюджеті враховані, звертаюся до уваги, в повному обсязі враховані видатки на захищені статті. Особливості прийняття бюджету у 2016 році для міста Южне – це є додатково виділені кошти на розширення мережі дошкільних навчальних закладів та модерний замість дитячих майданчиків. Це майже 5 мільйонів гривень. В зв'язку з внесенням змін, це теж також особливо важливо для нашого міста, в зв'язку з внесенням змін для формування методики в місті Южного на в цілому відсутній додатковий фінансовий ресурс. В цьому році ми мали майже 16 мільйонів гривень. Найвищий показник був 1 мільйон 600 тисяч гривень. В цьому бюджеті додаткового фінансового ресурсу немає. Також при формуванні бюджету... Дайте пояснити додатковий ресурс. Це не ми розподіляємо додатковий ресурс. Додатковий ресурс є розподіляємо Міністерство фінансів. Так, це за формою методики. Ми місто, пишемо на порозку. Ми город-донор. І як город-донор ми маємо право, що таке ініціатив городського бюджету. Є сума доходів і є сума розходів. Різниця між доходами і розходами – це ізъяття державного бюджету. Ми як город-донор завжди маємо право на дополнительний фінансовий ресурс. Тобто в сумі розходів нам доповнялася, що додавалася якась сума, і наше ізъяття, відповідно, на цю суму уменьшалося. В прошлому році у нас це було 16 мільйонів. І ще раз говорю, саме низький показатель – це було 1,6 мільйонів гривень. В этом году формуле методики не учтен дополнительный финансовый ресурс. Так что четко разница между доходами и расходами в нашей изъятии. Насколько у нас увеличился изъятие в этом году? Фактически мы отдали 44 миллиона. Должны отдать 10 миллионов. Плюс 10 миллионов в прошлом году у нас увеличивается изъятие, так? Да. Ну, то есть вот и есть разница, которую мы потеряли. Еще раз, особенно изъятие этого городского бюджета у нас есть то, что мы получили дополнительно еще один детский садик. Поэтому в этом бюджете учтены расходы на его содержание в размере 4 миллионов гривен. В связи с тем, что я сказала, расходы на текущее содержание бюджетных установ будут предвачены в межах наявного финансового ресурса. Вот так скорочек. Только я хочу еще сказать, чтобы все понимали, что мы то, что мы сейчас делим бюджет, занимаемся бюджетом, у нас будет еще дополнительно до февраля месяца мы будем проводить еще сессию. Да, будем еще, исходя из того, мы будем более предметно уже реально знать поступления. И мы будем еще на сессии дополнительно распределять те ресурсы, которые, финансовые ресурсы, которые у нас будут. Поэтому я на что хотел бы сакцентировать внимание. Это еще мы с полкома попросили, чтобы вы поддержали.
чтобы мы до февраля месяца, до следующей сессии, предметно наши все службы поработали и вышли с конкретным предложением по приобретению той техники, оборудования и так дальше, которое бы нам помогло как-то предотвращать такие стихийные бедствия, которые у нас сегодня были. Нас научила жизнь, и мы должны в этом все учесть, для того, чтобы мы сейчас не пороли горячку на ваши соседи, чтобы мы могли, там у нас будет 2 недели, мы четко изучили, какие там нужно газовые установки, дизельные установки, что мы там, какие-то насосные установки, поменять какую-то технологию у нас, может быть, уменьшить нагрузку. И обязательно на это, я думаю, денег жалеть не надо, потому что настолько люди пострадали вот за эти 2,5 суток, что даже нам запомнится на десятки лет. Это все мы должны учесть. Вчера вопрос был рассмотрен на плановой бюджетной комиссии, было внесено предложение сейчас монетизацию последствий, которые у нас есть, будет дополнительно 60 тысяч гривен на приобретение бензопил и пестицидов. Ну да, надо вести порядок, ничего делать. Весь город, все деревья, все леса. У нас же то, что было, то, что сейчас лед режут, мы все приходит не воду. Пока мы этот лед порежем, и я думаю, что до весны нас вообще ничего не будет. То есть если предложение поддержим, мы предлагаем уменьшить расходы на не будет запрещено? Нет. Что по бюджету? Какие у нас выходим на связь. Да, да. Чтобы державе было спокійно, чтобы завод працював, чтобы сгазовать ціну, що там вийшли з цією ціною, щоб дійсно було питання вирішено. Тоді буде і бюджет. Якщо цього не буде, то нічого. Так, добре, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Виходимо на сесію. Так, все, питань більше немає? Якщо немає питань, всім дякую за роботу.